Мої вітання глядачам. Телекомпанія ТВ в ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Урожайна країна. На Сумщині з'явився ще один елеватор. Нові правила збору та вивозу побутових відходів запровадять у Сумах. Які машини викликають зацікавленість крадіїв та як вберегти свою автівку? Прокурор області провів спеціальну прес-конференцію щодо гучних кримінальних справ. Святкові вихідні, професійні дні відзначають телевізійники та студенти. Звичайно ж, новин вартих уваги, в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Формувати бюджети потрібно більш відповідально. Такого рішення дійшли члени обласної колегії після того, як ознайомилися із виконанням кошторису на цей рік. Майже всі міста, а також частина районів не виконують планові показники. Голова обласної ради висловив своє занепокоєння виконанням бюджету на цей рік. Найбільша проблема – невиконання головного показника – надходження коштів від податку на доходи фізичних осіб. Висновки по тому році не зроблені у цьому році. І тенденція незбалансованого бюджету у нас продовжується. Майже по всім містам не виконується надходження до бюджету. Як планувати роботу територіальним громадам, якщо бюджет не виконується до 10%. В обласному департаменті фінансів невиконання бюджету підтверджують, але нарікають на завищені показники, що надходять зі столиці. І з городами в місті працювали, і з управлінням Міністерства доходів і зборів працювали, доказували. Нам розрахували по общій формулі і з учетом всіх показателів за 3 роки базових. І реально не виконується. ПДФО не виконується. Представник обласного управління Міндоходів не погоджується. Мовляв, недоотримання податку пов'язане з тим, що кількість штатних працівників по області скоротилася. Крім того, середній рівень заробітної плати на Сумщині не відповідає середнім по Україні. Губернатор області Юрій Чмирь у свою чергу звинувачує управління Міндоходів у тиску на бізнес. В авангарді повинні бути. Але в авангарді не в тому, що сьогодні от гул в залі йде. Знаєте чому? От ви на перевірки ходите. А сьогодні люди дзвонять, скаржаться на те, що інспектори просто, чесно кажучи, зарабатують гроші. Просите допомогу щодо збільшення робочих місць, створення робочих місць. От ви почули зал, як відреагував. Що створювати, коли сьогодні просто зажали в тиски, ну, чесно кажучи, не дуже приємно. Вон, з реєстрації знімаються, є... уходять в іншу область. Члени обласної колегії погодилися з тим, що результати виконання бюджету показали прорахунки при плануванні. Тож вимагають від Департаменту фінансів та управління Міндоходів виправити їх під час формування головного фінансового документу на наступний рік. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Ще один потужний елеватор з'явився на Сумщині. За рік в селі Андріящівка Руминського району звели сучасний комплекс для приймання, очищення, сушіння та зберігання зернових та олійних культур на 80 тисяч кубів. Розвиток території, нові робочі місця. Та головне, говорять аграрії, це гарантія продовольчої безпеки регіону. Урочисте облаштування, символічна стрічка, високі гості в Андріящівці, говорять місцеві, свято. Бо відкриття сучасного елеватору – це нові робочі місця та гарантія подальшого розвитку території. Умови у нас приближені до європейських стандартів, і ми дуже добре себе почуваємо в цих умовах. Працюється нам добре. Потече зерно рікою, буйною рікою, відкриються нові робочі місця, забуяє ярким світом наш край. 108 мільйонів гривень в будівництво елеватору інвестувала компанія «Миронівський хлібопродукт». Сучасне німецьке обладнання, європейські технології очищення, сушіння та зберігання зернових та олійних культур. На всі роботи та налаштування під ключ – лише рік. За словами першого заступника голови правління компанії-інвестора Юрія Мельника, секрет успіху в сприятливих умовах для ведення бізнесу – співпраця з владою та довіра людей. При будівництві цього елеватора, ну, є такі все-таки адміністративні питання, які треба було вирішувати з різними дозвільними документами, з різними службами. Ну, у всякому разі, ми таке порозуміння знайшли, і я вважаю, що від всіх, хто працює в аграрному секторі,
Сумської області я можу сказати сьогодні такі слова подяки, тому що легко працювати з губернатором і з командою губернатора на рівні Сергія Миколаївича Свиського. Тобто в нас є порозуміння, в нас є результат і, власне, цей об'єкт – це приклад такого порозуміння і такої спільної діяльності. Потужність комплексу – 80 тисяч кубів. Поки він буде використовуватися виключно для власних потреб товариства «Урожайна країна». А після сертифікації прийматиме та зберігатиме зерно і від інших підприємств та фермерських господарств. Ми вже заготували 28 тисяч тонн кукурузи, пересушили 1,5 тисячі тонн соняшника, відгрузили 3,5 тисячі тонн зернової сировини вагонами. На сьогодні на зберіганні знаходиться 21 тисяча тонн кукурузи. Відкриття елеватору, говорить заступник губернатора Сергій Слизький, черговий раз доводить, Сумщина – регіон сприятливий для ведення бізнесу. Крім цього, будівництво нових потужностей дозволить повністю забезпечити потреби області у зберіганні зернових. По оперативній інформації, яку ми отримуємо щоденно, ми маємо 2 мільйони 527 тисяч тонн зерна. Тому до того плану, який ми на себе брали, 3 мільйони тонн, ну, я сподіваюся, що нам залишилось небагато. Що таке для області 3 мільйони тонн зерна? Це в першу чергу наповнення бюджету, це інвестиції, це створення робочих місць і це розвиток територій. За останні 3 роки Сумщина втричі збільшила інвестиції в аграрний сектор. Андріяшевський елеватор входить в програму розвитку агропромислового комплексу області. Загалом за 2013 рік, за словами Сергія Слизького, обсяг інвестицій в галузь складатиме 1 мільярд гривень. Ольга Галицька, Володимир Корольов, АТВ. Нові правила збору та вивозу побутових відходів запровадять у Сумах. Міська влада готується прийняти низку рішень, які мають зробити обласний центр чистішим. Про це під час брифінгу розповів начальник міського управління інфраструктури. Наступного тижня міський виконавчий комітет має затвердити схему санітарної очистки міста на період з 2014 до 2038 року. Документ регулюватиме правила збору та вивезення побутових відходів. Розробив схему Харківський інститут з проєктування об'єктів комунального будівництва. Вона коштувала міському бюджету майже 100 тисяч гривень. Умовно кажучи, це правила гри по теплові в місті Суми. Це визначена принципи, які мають бути в Сумах, як поводиться ТПВ, тобто науково виписано, що повинен бути роздільний збор, що повинна бути сортувальна лінія, скільки повинно бути контейнерів, які мають бути машини і інше. Ще одне рішення мають прийняти депутати. Воно стосується конкурсу з визначення перевізників сміття. Адже договори з Амусоном та Грінко закінчуються у травні наступного року. І ми плануємо в січні провести конкурс для того, щоб було 3 місяці у переможців підготуватись до роботи в місті Сум. Ярослав Куц наголошує, тут головний акцент робиться на роздільному зборі відходів з подальшою їх переробкою та утилізацією для того, аби зменшити навантаження на сміттєвий полігон. Сумчани ці наміри міської влади схвалюють. Європа цим займається давно, а ми ж люди культурні. Должны следовать культурным правилам. Я согласна, да. Ну, я думаю, це правильна політика, тому що це сприятиме більш кращому розподілу нашого сміття, тому що і потім його вивіз і утилізація таким чином. Я підтримую цю політику. Нагадаємо, 2008 року в Сумах вже намагалися запровадити роздільний збір. Навіть було встановлено спеціальні контейнери. Але організація, яка тоді опікувалася побутовими відходами, зацікавленість до цієї ідеї втратила. Сьогодні ж міська влада рішуче налаштована реалізувати програму вивезення твердих побутових відходів з міста згідно розробленого плану. Дмитро Сімененко, Володимир Корольов, АТВ. Освітлені вулиці – безпека людей. У Сумах продовжують працювати над якісним освітленням вулиць. Нині комунальники монтують ліхтарі на Прокоф'єва – одній з найбільш аварійно небезпечних ділянок міста. Обласний центр вирішив зробити схожим на справжнє європейське місто. Принаймні, освітлення вулиць тут буде не гіршим, аби і вночі на вулиці знаходитися було безпечно. Ще у 2009 році мером міста була поставлена задача по створенні так званого «Большого транспортного кольця». Тобто воно починалося з вулиці Харківської, потім йде по вулиці Прокоф'єва, переходить на 20 років Побєди. Після цього ми переходимо на вулицю Білопольську, з Білопольської ми повинні вийти на проспект Курський.
Три роки тому загорілася вулиця Ковпака, минулого року вулиця 20 років перемоги. Цього року черга дійшла і до Прокоф'єва, однієї з найбільш аварійно небезпечних вулиць Сум. На сьогоднішній день тут вже зроблено освітлення з двох сторон. На цій вулиці ми зробили перший пусковий комплекс, це на тролейбусних опорах, повісили освітлення для того, щоб освітити вулицю. І також, учитывая аварійність на цій вулиці, будуть тут ще освітлені повністю всі переходи. Ціна питання – понад мільйон бюджетних гривень. Наступного року комунальники планують зайнятися освітленням від вулиці Криничної до Кірова. Один із ключових об'єктів цієї ділянки – міст через річку Псел на вулиці 20 років перемоги – теж побачить світло не раніше наступного року. Щоб ставити ці опори на мосту, прежде всего, треба ці мости обслідувати, подивитися, в якому вони знаходяться стані. Може бути, якщо все-таки стан буде залишати лучшого, зайнятися ще реконструкцією. Серед пріоритетних завдань – освітлення усіх тротуарів міста задля безпечності руху транспорту та передусім жителів обласного центру. Анатолій Кравченко, Володимир Корольов, АТВ. У Сумах друге життя почне дитяча поліклініка по вулиці Антонова, 10. На реанімування, тобто ремонт закладу з міської казни виділили понад мільйон гривень. У поліклініці по вулиці Антонова, 10, в самому розпалі ремонт і прийом пацієнтів. Пліч-опліч працюють медики і робочі. Одні оглядають малят у дитячому відділенні та відділенні сімейної медицини, інші замінюють плитку і фарбують стіни. Дуже налаштовані на ремонт, нехай буде, щоб ми були в європейських умовах, наші діти наглядалися, щоб було дуже гарно. Ми дуже раді, хотілося б, щоб наші діти з'являлися в поліклініку красиву, таку чинну, щоб радувалися, що тут у нас все зроблено, бо дуже багато тут у нас пороблено своїми руками на сьогоднішній день. Окрім ремонту, посадовці обіцяють оновити медобладнання, адже тут буде діяти амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Буде придбане нове сучасне обладнання. Воно не високотехнологічне, а обладнання, яке потребує діагностики на первинному рівні надання медичної допомоги. Це гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори, аудіометри, лабораторне мінімальне обстеження і діагностичне. На капітальний ремонт медзакладу з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. Це, говорять чиновники, лише старт на шляху до реформування медичної галузі. Цілий ряд, я б так сказав, нововведень буде вже з наступного року. Реформа, вона до 2020 року розрахована. Там і нові розрахунки по заробітній платі медичним працівникам. Але ми на місцевому рівні розуміємо, що для того, щоб населення відчуло дійсно якісь зміни, потрібно, по-перше, зробити щось в самих закладах лікувальних. Ремонтні роботи на Антонова обіцяють закінчити вже до кінця року. На черзі лікарня по вулиці Парковій. Там згодом створять один із центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Прокурор області провів спеціальну прес-конференцію щодо останніх гучних кримінальних справ. Мова йшла про затримання сумського маніяка, виправдання судом присяжних звинуваченого у тяжкому злочині та зарплатні борги. На Сумщині суд присяжних вперше в Україні виніс виправдальний вирок 20-річному Олександру Бондаренку, визнавши його невинуватим у справі вбивства двох односельчанок. Однак прокуратура із цим не згодна. На мою точку зору, прокурор не був переконливим в судовому процесі. Я не хочу коментувати рішення суду, тому що може це розцінюватися як тиск на суд в подальшому, який буде розглядати нашу апеляцію. Але апеляція з цього приводу подана. Я вважаю, що наші аргументи є переконливими, і ми будемо відстоювати свою позицію. У справі сумського маніяка, який з метою пограбування вбив двох бабусь, з'явилися нові факти. Виявляється, ще влітку міліціонери затримували його за підозрою у зриванні золотих прикрас жінок, але відпустили, відбувшись формальними процедурами. Непрофесійна поведінка окремих працівників міліції дала можливість безнаказано вчиняти і наступні злочини. Але професійна підготовка – це вже ж виходить за межі компетенції і моєї, і вашої. Ми ж не можемо сказати, що хтось грамотніший, а хтось зовсім не грамотний.
Ще одна гучна справа – звинувачення прокуратурою нафтотранспортної компанії у незаконному використанні корисних копалин. Якщо державне підприємство покаже нам баланс відомості, що воно зберігає витіснену нафту у себе на обліку, на своїх складах, сховищах, чи в законному порядку передало на переробку, то, звичайно, ніяких питань, жодних питань до цього підприємства в нас немає. Тобто не стоїть питання сказати, що це крадії, стоїть питання розібратися і довести, що державне підприємство використовувало державні ресурси за належністю. Сумщина продовжує лідирувати в Україні по заборгованості із виплати зарплати. Станом на 1 січня цього року сума складала 58 мільйонів гривень. Найбільші боржники області – підприємства, що давно не працюють, такі як «Селмі» та «Центроліт». І це головна проблема. Зменшення заборгованості по заробітній платі суттєво не зменшилось, не відбулося. Тому 100 кримінальних проваджень, які порушені, 105. Питання щодо відкриття кримінального провадження відносно керівника Державної архітектурно-будівельної комісії прокурор переадресував до обласного управління МВС, яке проводить слідство. Але при цьому зазначив, поки звинувачення нікому не висунуто. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Автокрадії виходять на полювання не тільки вночі, а й серед білого дня. Приваблюють їх, звичайно, сучасні нові автомобілі. Аби отримати бажану модель, професіоналам вистачить 20 хвилин. Чи існують справді ефективні засоби, аби уберегти свого залізного друга, знають наші журналісти. 12-річний Денис захоплюється машинами. Каже, їх завжди тримає у надійному місці. На полці та під кроватью. У дорослому світі набагато складніше. Аби зловмисники автомобіль не чіпали, його доводиться оздоблювати найсучаснішими засобами захисту. У мене підземна автостоянка під домом. А так захищаю тільки системою сигналізації. Як і всі, сигналізація і замок. Машина стоїть постійно в гаражі і лізе тут на сигналізацію. 100% уверен, що її не угонять. Втім, зустрічаються й сміливці. Ну, закриваю машину я. А як нас захищати свою машину? Однак просто закривати машину на ключ небезпечно. У міліції запевняють, приманкою для злочинців є абсолютно всі авто. Та, як правило, злодії обирають дорогі моделі. Полюють за Хюндаями, за Хондами, за Шевроле, за Тойотами, за автомобілями Субару. Тобто вартість цих машин може складати від 200 тисяч гривень до 300 тисяч гривень деякі моделі. Причому вибирають найсучасніші, ті, які вийшли буквально протягом останнього року, протягом останніх кількох місяців. Приміром, цьогоріч міська міліція затримала групу злодіїв, яка протягом 2 місяців викрала 12 автомобілів з дворів сумських багатоповерхівок. Ці машини вони потім розбирали, знімали все, що можна було продати, реалізовували це. Або на авторинку, або знайомим, через своїх знайомих, таксистам. Корпус машини різали болгаркою і здавали на металобрухт. Якщо машина на місці, це не означає, що вона не потрапила у руки злочинця. У міліції розповідають, цього місяця затримали сумчанина, який почистив салони авто на десятки тисяч гривень. Цей чоловік розбивав металевим предметом скло машини, швиденько забирав цю цінну річ і зникає з місця події. У пошуках ефективних методів захисту машин рушаємо до станції технічного обслуговування «Автолідер». От у нас є автомобіль. У нього існує свій код. Тут в брелоке стоїть мобілайзер, який, при, коли вставляє замок зажигання, зчитується, машина розблокується, заводиться двигатель. Це все встановлюється заводом ізготовителем. Також існує у нас блокировка рулевого колеса, ставится так называемый блокиратор, что его невозможно покрутить. Он больше занимает времени, но имеет свой плюсик. Также блокируется рычаг КПП. И блокируется педаль тормоза или педаль сцепления, чтобы ее невозможно было выжать. Таких засобів на ринках та магазинах цілий букет. Однак пан Андрій запевняє, всі методи діють лише до певного моменту. Тому найкращий захист для автомобіля – страхування. Щоб зберегти ваше транспортне средство, страхова компанія «Гаранта» пропонує добровільне страхування транспортних средств. Воно розповсюджується не тільки на дорожньо-транспортні происшествия, але також розповсюджується на пожари, на стихійні бедствия і також протиправні дії третіх лиц.
Тож безпека вашої автівки у ваших руках. Все залежить від того, який саме захист ви оберете. Оксана Цибуля, Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, Володимир Корольов, АТВ. Хвороба, через яку можна втратити зір та кінцівки. Більше 300 мільйонів людей у світі мають діагноз «цукровий діабет». Понад мільйон з них – українці. Чи солодко живеться тим, у кого цукор вище норми, дізнавалася і наша знімальна група. В холодильнике храняться мої основні запаси інсуліна. Тобто, ось тут у мене длинний інсулін. От такого флакона мені вистачає приблизно днів на 10. Здесь у меня инсулин короткого действия. Вот этот инсулин я колю 3-4 раза в день. Вже понад 30 років Юрій живе на інсуліні. На цукровий діабет захворів ще у дитинстві. Тепер вміє не лише робити уколи, а й рахувати вуглеводи. Їх у раціоні діабетика повинно бути обмаль. Завтрак діабетика має состояти з 3-4 хлібних єдиниць. Тобто у мене це 2-3 ложки овсяної каші. Тобто кожна ложка – це хлібна єдиниця. Буде булочка к чаю. І обов'язково щось я додаю з м'ясного. Тобто м'ясне в вуглеводородному обміні не вичитується, в ньому немає вуглеводів. Такого ж суворого розпорядку вже 4 роки змушена дотримуватися і Ольга Шеліхова. Про те, що у неї цукровий діабет, дізналася випадково. У меня начались проблемы с пальцами, когда я обратилась к врачу, мне сделали анализ крови и обнаружили высокий сахар. И на следующий день мне ампутировали 2 пальца на ноге. Втрата зору, ампутація кінцівок, кома. Діабет небезпечний саме своїми ускладненнями. Найкращий спосіб їх уникнути, наголошують лікарі, вчасно виявити хворобу. Сахарний діабет дійсно одна із самих коварних болезней, тому що сахарний діабет не болить, не дає ніяких признаків на протяжении очень многих лет. Люди приходят к нам уже с осложнениями со стороны глаз, со стороны почек, со стороны ног. И в этом случае помочь им бывает очень тяжело. Для того, чтобы быть уверенным в том, что все хорошо со здоровьем, нужно обязательно проходить специальные профилактические осмотры. Тих, кому вже встановили діагноз, у сумах понад 10 тисяч. Загалом на цукровий діабет в Україні страждає більше мільйона чоловік. Насправді, відзначають медики, кількість хворих може перевищувати офіційну статистику у 3-4 рази, бо хворобу не діагностують. В групі риска люди, во-первых, старше 45 років. Ті, у кого є в сім'ї чоловік з сахарним діабетом. Люди повні. Навіть небольшой збиток веса увеличує риск заболіти сахарним діабетом. Кстати, ще ті жінки, у яких родились діти з весом більше 4 кілограм. Дієта, постійний контроль рівня цукру у крові. Як жити з діабетом, Юрій та Ольга тепер вчать інших. Запевняють, невиліковна хвороба ще не вирок. Поговорити, діабет – це не болезнь, а образ життя. В общем, ну, что-то ты не кушаешь, в чем-то себя ограничиваешь. Ну, так, в принципе, ведешь себя так, как обычные люди. Занимаются спортом много диабетиков. Это не так уже страшно. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Володимир Корольов, АТВ. Він навчається медицині у Сумському державному університеті. Мріє про відкриття власної клініки на батьківщині у Туреччині. А у вільний час вчить російську та грає у футбол. Напередодні Міжнародного дня студента Ерол Остюрк про звичні студентські будні на незвичній українській землі. Українську мову трошки розмовляю. 6 років тому за порадою друга Ерол Остюрк із провінційно-турецького міста Шанли-Урфа перебрався вчити медицину до провінційних Сум. Їдучи до чужої країни, не знав ані мови, ані культури. Знав слово «да». І все. Абсолютно. Може нічого. І англійський язик теж не знав. Абсолютно. Ну, знав так. Привіт, як дела, і все. Більше нічого. За рік на розмовному рівні почав говорити російською, знайшов багато друзів. Вчити медицину було теж непросто, однак розумів, до України приїхав виправдати довіру батьків. У нас батьки просто заставляють, наприклад, давай врач або адвокат, там, не знаю. Із цього мені сказали, що будеш ти там вчити, що будеш вчити. Я сказав, не знаю поки. Вони сказали, давай медик. На врача. Мені прийшлося вчити на врача. Працювати за отриманим фахом Ерол збирається вдома. Каже, в Україні досить кваліфіковані лікарі та викладачі. Однак для якісної роботи їм не вистачає матеріально-технічної бази. Я теж, ну, 6 років відучився, от вже 7 років відучився. Я бачив дуже умні, дуже хороші преподаватели, врачі. Вони можуть все робити, все, що вгодно.
И у них, если было бы аппарат медицинский, да, они смогли бы все делать. Ну просто в Украине это проблема, большие проблемы, что нет медицинских аппаратов. Проте не одними студентськими буднями живе Ерол. У вільний час займається футболом і вчить мови. Я пытался, просто друзья, например, когда между собой общались, да, мне интересно было спрашивать, например, трошки, да, что такое трошки. Мне рассказывал трошки, на русском будет чуть-чуть, например. Размовляю. Еще много словарь, просто я сейчас не помню, но много словарь выучил. Украинский язык тоже. Интересный язык. Красивий язик, чому не вивчить. Про свій студентський вибір на користь України не шкодує. По закінченню навчання хоч і повернеться в Туреччину, але до Сум обіцяє приїздитиме, бо тут його справжні друзі. Та й Україна в його серці залишиться країною із лютою зимою, помірними цінами на життя та спогадами про незабутні студентські роки. Ерол Остюрк, Анатолій Кравченко, Руслан Павлов. Озіл Олара, Каналин АТВ. Спеціально для каналу АТВ. У листопаді телевізійники святкують одразу дві професійні дати. 16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку, а 21-го – Всесвітній день телебачення. Зазвичай навіть у ці дні медійники тримають руку на інформаційному пульсі. Яким було професійне свято для тих, хто в кадрі та за кадром? Далі у сюжеті. Делаем здесь новости, погоду, рекламу и все остальное, но вообще-то мы тут живем. Телерадіокомпанія АТВ в інформаційному просторі Сумщини працює вже 7-й рік. І в будні, і в свята канал гудить, наче вулик. Творчий конвеєр не зупиняється ні на мить. Зараз ми зайдемо в відділ редакції, де відбувається найцікавіше, найкраще робота. Тобто, підемо, я познайомлю. Для канала ТВ начался новый период, мы переехали в совершенно новое здание, у нас новые помещения, но остались такие же горячие сердца и такое же желание работать для вас, дорогие любимые сумчане, дорогие наши зрители. Оставайтесь на ТВ. Тут панує особлива атмосфера. Весь день у метушні. Встигнути знайти актуальну тему, відзняти, написати та змонтувати. В ефір потрапляє краще. Результат роботи журналістів, редакторів, режисерів, операторів, інженерів. Творча група АТВ – це 32 професіонали, які працюють як єдиний механізм. Напередодні свята керманичі альтернативного телебачення також на робочому місці. В процесі створення телевізійного продукту. І телевізійників, і телеглядачів з Днем телебачення. Свято вас! Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. А я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось. Не перемикайтесь.